От з цієї теми хотіли би ми почати, на жаль, трагічної. Як ви, пане Володимире, сприймаєте те, що відбувається? Чи дійсно тут варто враховувати слід можливої роботи білоруських спецслужб? Говорити, що це прямо так однозначно не можна, але зараз такі існують обставини, що ймовірність подібного сценарію, вона є доволі високою. Тобто не нижче 50%, ймовірність, а доволі висока. Чому? Тому що ми бачимо історію, як білоруську спортсменку з Токіо просто намагалися забрати. Да? Ми бачили багато речей, які пов'язані з зухвалими дуже діями. Це як Протасевичу і подрузі його? Так, посадили літак іноземної держави під надуманим приводом. Та тому не можна виключати, що певні агенти білоруських спецслужб на території Росії, України, навіть Євросоюзу можуть діяти, особливо на території Росії і території України. У нас тривалий час був кордон, і тут питання навіть не в тому, що засилають якогось з агентів. У нас цих агентів може бути купа з давніх пір. На постійному місці проживання. Так, да, люди живуть, збирають інформацію, виконують тут певні завдання. Можливо, вони, знову ж таки, як агенти працюють. Вони сидять просто як собі вдома, нічого не роблячи, ховаються. Да? Як правило, агентура – це люди, які займаються якоюсь діяльністю, пов'язаною з великою кількістю контактів. І бізнес, бізнесмен може бути агентом, і юрист. І журналіст, тобто люди, які ведуть публічну діяльність, доволі активно. Чому? Тому що їм потрібно бути всюди і мати певне, так би мовити, тобто все забезпечується легендою. Тому комівояжори різні, торгівці, я ж кажу, діячі там, хто там, юристи там, різні правники, таке інше, менеджери і все таке інше. Всі ці люди можуть бути, насправді, вірніше, під таким прикриттям можуть діяти різні агенти. Не лише білоруські, це, як правило, здійснюється саме таким чином, такі легенди використовуються. Навряд чи будуть ці люди під виглядом якихось викладачів. А от такі спеціальності, сфери діяльності, де велика кількість контактів, да, і приватні, да, приватні підприємства, приватні компанії, от для цього спецслужби використовують, щоб запроваджувати своїх агентів. А як вам видається, пане Володимире, як має українська влада реагувати? Я розумію, що буквально пару годин тому стало відомо про те, що його тіло ідентифікували, підтвердилося про те, що це саме хлопець, який очолював білоруський дім в Україні, і стало відомо про те, що все, що він помер. Звичайно, буде слідство, мабуть, встановлювати природу смерті, це самогубство чи це вбивство, принаймні знаємо, що кваліфікують за статтею більш жорсткою, статтею вбивства. Якими мають бути кроки української влади взагалі, коли помирає громадянин іншої країни і можливий політичний підтекст і слід? Ну, поки що ніяк не може українська держава відреагувати. Реагувати можна тоді, коли будуть вже якісь вагомі результати вивчення. А в Європарламенті, експертиз, наприклад, вже відреагували? Ну, в Європарламенті, знаєте, політики, окремі політики, це не Європарламент, це окремі політики. Євродепутат, да. Тому вони можуть говорити, що ми припускаємо, якщо це справді, тут вже не можна виключати збігу обставин, можливо, якісь трагедії. Всі люди, всі революціонери, у них теж особисте життя, особисті трагедії дуже різного плану. Плюс конфлікт інтересів не обов'язково пов'язаний з тим. Тому це доволі складна поки що справа, але коли вже будуть якісь більш-менш тверді результати експертиз, досліджень, тоді вже дійсно українська держава повинна реагувати. Вона не зможе не реагувати. Реагувати, знову ж таки, повідомити, що якщо виявиться, що ця смерть стала наслідком обставин, не пов'язаних з подіями в Білорусі, то одна реакція, а якщо це дійсно йтиметься про те, що це, можливо, дійсно якісь агенти
білоруських спецслужб. Або тоді, доведення то, до самогубства. Тоді, є така доведення до самогубства, да? Але знову ж таки, доведення до самогубства, якщо він був побитий і все таке інше, то фактично, тобто ті, хто можливо, якраз доводили його до самогубства, якщо це так було, да? То вони були, мабуть, поряд, і це на їх очах відбувалося. Для контролю, так би мовити, що все сталося так, як сталося. Лізь у петлю. І все. Тому тоді реакція повинна бути дуже жорсткою. Але знову ж питання в тому, як ми можемо унеможливити подібне на майбутнє. Взагалі захистити політичних вигнанців, еміграцію від такої агресивної поведінки спецслужб окремих держав. Складно, мабуть, це ні. Зробити. Складно це зробити, да? Тому можна якісь превентивні заходи, там якісь алгоритми запропонувати, але це ходять люди, і невідомо, що за ними усіма представити по наглядачу. Да? Ну і тут давайте згадаємо ще більш, мабуть, масштабний, резонансніший подібний випадок, але там з доведеним фактом вбивства Павло Шеремет, білоруський і російський журналіст, і по суті слідство триває і досі. Ну, історія вбивств в політичному контексті для білоруської влади теперішньої – це давня історія. Це її історія від початку, да? То від початку, як Олександр Лукашенко став президентом. Так. Зовсім недавні події, теж доведення до самогубства, чи ще, що от навіть в останній рік ми бачили інформацію, то один в'язень помер, то інший в'язень помер. Це ті, хто були затримані, утримувалися в неволі на території Білорусі. Да? І я думаю, що для Лукашенка, тобто, якщо оця історія остання, да, вона цілком вкладається в те, що наші руки дістануть де завгодно, кого завгодно. А легше дістати, звісно, не на території Євросоюзу. Тому Україна в цьому питанні в зоні ризику знаходиться. З Росії їх просто екстрадують на вимогу Білорусі, кого білоруська влада вказала. Тих просто екстрадують, як і спортсмена теж. А з України, да, екстрадиції домогтися неможливо, але показати, от чисто, да, як теракт, да, це насильство для того, щоб викликати страх, да, то не виключаю, що це вбивство для того, щоб залякати політичних біженців, усіх, хто мігрував з Білорусі. І розглядають можливість проживання в Україні. Так. Ну і в цьому контексті тоді розумієш мотивацію і білоруських спортсменів, зокрема спортсменки, про яку ви згадували. Тімановська. Та, яку хотіли силою повернути в Білорусь, яка попросила притулку політичного, і вже відомо, що Польща їй відкриває документи і готова прийняти в себе. І тут розумієш, її ж чоловік втік в Україну, і там дискутувалося в соцмережах питання, чи мала би Україна, наприклад, як Польща, запропонувати свою юрисдикцію. І от після подібних випадків ти розумієш, що дійсно в країні, яка є членом НАТО і ЄС, і зі сталою правовою системою і сильною державою, то дійсно може безпечніше людині там знаходитися. Нам ще треба посилити охорону кордону і до кінця довести. От я, на жаль, не пам'ятаю зараз повністю, у нас делімітований кордон. Здається, да, вирішене питання кордону з Білоруссю, просто його обладнати потрібно. Так як і східний кордон, так як і кордон Естонія, якій не вистачило колючого дроту. Ну, це в Литві. Литві, тому потрібно саме облаштовувати кордон. Але, знову ж таки, це якийсь невеличкий ефект воно додасть, да, з точки зору захисту. Але з точки зору захисту окремих людей від дій окремих агентів, жодний колючий дріт на кордоні, жодні технічні засоби на кордоні, не врятують. Це тільки робота контррозвідки, по суті. Агенти, да, розвідка, контррозвідка з їхнього боку, агенти засилаються з чогось іншого, під виглядом доволі пристойних людей з солідною бездоганною репутацією. Легенда, да? З легендою про солідну бездоганну репутацію. Тому це не так, як купу гопників там десь знайшли, сказали, підіть, побийте. Це люди, які можуть виглядати доволі респектабельно.
Дуже навіть респектабельно. Ну от збираємо думки різні про те, що відбулося. Я, до речі, в якості ремарки додам, що ми говоримо про можливе втручання спецслужб Білорусі як про одну з версій, яка не є остаточною, не є точно правдивою, та розмірковуємо про це.